Практичний психолог Інна Мальована на базі молодіжного центру «Лофт» провела інтервізійну групу розпізнання посттравматичного стресового розладу. У заході взяли участь психологи та соціальні педагоги закладів освіти громади. Основними темами для обговорення були ознаки ПТСР і КПТСР, комплексний посттравматичний стресовий розлад, і те, як ця травма впливає на всі сфери функціонування дитини чи підлітка, а саме як впливає на мозок, когнітивні аспекти, фізичне здоров'я, емоції, поведінку, психічне здоров'я. Також було обговорено про наслідки ПТСР в молодшій і старшій школі. В ході інтервізійної групи була проведена вправа, де фахівці намалювали дерево прав людини, а потім малювали і писали, що може ці вправи зруйнувати. Також було обговорено протокол надання послуг дітям і підліткам з ПТСР, де фахівці могли побачити, як вони мають діяти в даній ситуації в учнів школи. Під час сьогоднішньої зустрічі ми говорили про ПТСР, як його діагностувати, в яких напрямках і підходах потрібно з ним працювати, який протокол допомоги, надання допомоги дітям і підліткам є. І ми його сьогодні розбирали, як заклад освіти, шкільні психологи можуть допомогти у виявленні і розпізнанні ПТСР. Цей захід не лише сприяє підвищенню кваліфікації фахівців, але й підсилює співпрацю між різними установами, спрямовану на покращення психологічного здоров'я громади. Ксенія Соболевська, Ілля Баюль, телеканал КЕТ.